Унікальний трофей «Тигр» приїхав до Бахмута з Херсонщини. Раніше він належав командиру 7-ї воєнної бази військ РФ, який був знищений розвідниками однієї з бригад Збройних сил України. З ним також була охорона у кількості 12 чоловік-кадирівців, які їхали у іншому цінному трофеї – бронетранспортері «Вистріл». Всього Росія випустила 150 машин подібної модифікації, і на цей момент в Україні такий трофей – всього один. Таке було стрімке просування в тил ворога. Там, наприклад, задача першого дня була продвинутися до їхньої артилерії. Ми проламали їхній передній край, просунулись до артилерійських їхніх позицій. Ну, понятно, артилерісти почали героїчно тікати. Їхній командир 9-ї бази воєнної, не наскільки володів даною ситуацією, яка там проїздила, що просто виїхав на нас зі своєю охороною. Так як ми не знали, що це комбриг, ми його не взяли в полон, знищили, і з ним було 12 чоловік, група охорони також знищили, і затрофеїли даний автомобіль. Обидві машини використовуються у бойових діях. Ось буквально 2 дні тому. Я сидів тут на командирському справа місці. Прильот кулемета. І ось. Це 2 дні тому було. Хлопці також стверджують, що обидві машини поступаються українським та закордонним аналогом. З ленд-лізовськими аналогами вона не встає взагалі, але по начинці, якщо взяти тут, то тут вся начинка Iveco. Мотор Iveco, вся електрика Iveco, все повністю. Тут російського немає. З російського тут одна тільки назва. І все. А так все з начинки, тут все Iveco-вське стоїть. А підвіска взята на базі БТР-80. Нового вони нічого не придумували.